9 ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугли. Один загиблий, семеро поранених. Такий підсумок нічної атаки російських військ по Запоріжжю. Серед потерпілих – 13-річна дівчинка та 15-річний хлопець. Як повідомляє очільник області Іван Федоров, напередодні ввечері окупанти впродовж 2 годин обстрілювали місто і Запорізький район. Поцілили по об'єкту критичної інфраструктури та приватному сектору. Зруйновані щонайменше 2 приватні будинки. Рятувальники ліквідували займання господарчої споруди, гаража та відкритої території. Якими боєприпасами атакували росіяни, встановлюють правоохоронці. Розпочав він обстрілювати приблизно з 9 години вечора і розпочав безпосередньо з передмістя Запоріжжя, з населеного пункту Комушоваха, який знаходиться буквально в 15 кілометрах від міста Запоріжжя. Щонайменше 8 авіаударів ворог задав по Комушовасі, але страшніше розпочалося пізніше. Приблизно з 11 вечора ворог почав обстрілювати безпосередньо сам обласний центр міста Запоріжжя. 6 авіаційних ударів по місту Запоріжжя і 2 таких епіцентри влучань. Один в Комунарському районі, один в Шевченківському районі. Постраждало всього 7 людей. На жаль, одна людина загинула. Росіяни зранку атакують дронами Нікопольський район на Дніпропетровщині. Протягом ночі в області теж лунала повітряна тривога. Докладніше про безпекову ситуацію у регіоні розкаже наша кореспондентка з Дніпра Олена Мандалюк. Вона зі студією наживо. Вітаю, Олено. Тож як у вас розпочинається цей ранок? Вітаю, Анастасія. Можна було сказати, що ранок добрий для жителів Дніпропетровщини, якби не одне але. З 7-ї ранку окупанти запускають в бік прибережних територій Нікопольщини FPV «Камікадзе». Поки без наслідків. Напередодні ж ворог увесь день атакував Нікопольщину 20 разів дронами «Камікадзе», били їх важкою артилерією, цілили по райцентру Марганецькій, Мирійській та Покровській громадах. У Нікополі під час артилерійського обстрілу постраждав 51-річний чоловік з рваними ранами обличчя. Він госпіталізований до лікарні. Стан потерпілого середньої тяжкості. За інформацією ДСНС, за день, що минув, було зафіксовано 6 влучань. Це лише безпілотниками. Атаками всього понівечено понад 20 приватних осель, садовий будинок, автомобілі та комунікації. Станом на зараз в РВА повідомили про загрозу застосування FPV «Камікадзе» та ворожої артилерії для міста Марганець і населених пунктів, розташованих поруч. Тож будьте обережними, і населення всієї громади закликають не ігнорувати повідомлення про небезпеку впродовж усього дня. Ось таку має оперативну інформацію студія. Дякую, колего. Про атаки по Дніпропетровщині нам розповіла Олена Мандалюк. Ефективність глобальних зусиль заради миру та збереження єдності світової спільноти у цьому питанні обговорив президент Володимир Зеленський з генеральним секретарем Організації американських держав Луїсом Альмагро. Ця зустріч відбулася на полях Генасамблеї ООН. Йшлося, зокрема, про утілення української формули миру. Президент подякував Луїсу Альмагро за участь в інавгураційному самміті миру у Швейцарії і нагадав, що комюніке, ухвалене за його підсумками, досі відкрите для підписання іншими державами. А також поділився планами щодо 2-го саміту миру. ООН потрібно перетворити на сучасний інструмент, який відповідатиме реаліям сьогодення, а не світу зразка 45-го року, коли була заснована організація. Так заявив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен під час виступу у Нью-Йорку. Водночас Сполучені Штати жорстко протистоятимуть спробам підірвати загальну декларацію про права людини та міжнародні договори з прав людини. Нагадаю, Сполучені Штати виступили з ініціативою реформи Ради безпеки ООН. Зокрема, американська сторона пропонує додати 2 постійних місця для Африки, 1 ротаційне місце для малих острівних держав, що розвиваються, та постійне представництво для Латинської Америки та Карибського басейну. Сполучені Штати прагнуть адаптувати систему ООН, щоб вона відображала світ, який існує сьогодні і існуватиме завтра, а не той, який існував у 1945 році. Ми не приймемо спроб знищити, послабити або фундаментально змінити основні принципи статуту ООН – суверенітет, територіальну цілісність, незалежність. Ми і далі наполягатимемо, що жодна держава-член не має права перекроювати кордони силою або чинити репресії проти власного народу.
Данія надасть Україні понад 16 мільйонів євро на відновлення енергетичної інфраструктури. Про це на зустрічі міністрів у форматі G7+, заявив данський міністр клімату та енергетики Ларс Аагард. Новий внесок Данії у підтримку української енергосистеми є одним з найбільших з боку цієї держави від початку повномасштабного вторгнення. Нагадаю, кілька місяців тому Україна підписала меморандум з Данією на понад 400 мільйонів євро щодо відбудови. Тоді ж Копенгаген оголосив про 5 мільйонів євро допомоги для відновлення української енергосистеми після масованих російських атак на інфраструктуру. На хабарі у 40 тисяч доларів викрили заступницю прокурора Запорізької області. Як повідомили у НАБУ та спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, гроші посадовиця вимагала за зміну підслідності у кримінальному провадженні. Крім того, обіцяла скасувати арешт майна та не притягувати до кримінальної відповідальності. Чиновницю заскочили на гарячому, розглядають питання про затримання та повідомлення про підозру. У Черкасах оперативники СБУ затримали палія військових автівок. Ним виявився 18-річний студент одного з коледжів. Юнака через телеграм-канал завербували росіяни, щоби той за винагороду виявляв, де стоять армійські автівки, і палив їх. На жаль, одну машину зрадника вдалося знищити. Обіцяну винагороду від росіян хлопець так і не отримав. В СБУ попереджають, що домовленості з окупантами закінчуються обманом і в'язницею. Розраховуючи отримати грошову винагороду, хлопець зафіксував загоряння на камеру власного телефону для подальшого звіту російському куратору. Однак обіцяних легких грошей від окупантів хлопець так і не отримав. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період. Затриманий знаходиться під вартою, йому загрожує до 8 років ув'язнення. Обвинувачений у спробі вбивства Дональда Трампа залишив записку з докладним описом своїх планів. Це передбачає висунення більш жорстких обвинувачень проти нього, заявили в Мін'юсті США. Підозрюваний, це 58-річний Райан Рут, поклав записку у коробку. У ній також були набої, металева труба, будівельні матеріали, інструменти і телефони. Нагадаю, інцидент стався 15 вересня на полі для гольфу у Флориді. Охорона Трампа нібито помітила озброєного чоловіка і відкрила по ньому вогонь. Пізніше підозрюваного затримали. Обвинувачений раніше мав проблеми із законом, а також був активним у соцмережах, зокрема щодо політики. В ООН засідає трибунал з морського права за позовом України проти Росії. Деталі дізнаватиметься Олексій Фадєєв у продовженні марафону.